У Виноградові відкрили навчальний клас керування дронами. Його облаштували небайдужі жителі міста, аби допомагати наближати нашу перемогу. Навчання триває 2 неділі. Починається воно спочатку на симуляторах, за допомогою яких ми вчимося тримати висоту. Після того, коли вони вже це відпрацювали, відпрацьована моторика належним образом, тоді вони починають літати в штабі. Після того, коли вже вони більш-менш впевнено переходять в режим акро, і далі літають на кімнатних дронах. Навчання відбувається поступово. Важливо не тільки засвоїти всі необхідні уміння, а й навчитися їх застосовувати. Дуже добре орієнтуватися, ну, воно зразу не дається. І у кожного по-різному. Тому що хтось, наприклад, воно розраховано на 2 неділі навчання, хтось може навчитись за коротший термін. Когось це за неділю, може за півтора. Цього можна достигнути тільки практикуванням. Побільше тренуватися і тренуватися, і тренуватися. Засвоюють знання військовослужбовці та всі бажаючі на симуляторах, де встановлені спеціальні режими. Управління дронами потребує хорошої концентрації та добре розвиненої моторики, каже пан Степан. Кімнатні дрони, вони літають спочатку і потім літають в окулярах. І вже на самий послідок вони потім літають уже на нормальних таких бойових дронах, які вони зараз в даний момент у нас розробляються. Тут є навчальна аудиторія, де представлені різні види дронів. Чоловіки також займаються виготовленням дронів. Нещодавно почали складати нову модель. Це наш перший дрон, 10-дюймовий, він не легкий, це важкий. От, на нього є всі компоненти і в найближчий час він, я сподіваюся, що полетить. Робилося це для того, щоб, ну, наряду з іншими, надати якусь допомогу нашій армії. Дрони українського виробництва значно дешевші, хоча за своїм функціоналом не поступаються іноземним. Розробка одного дрону займає близько півроку. Особливість у тому, що рама тут застосована власного виробництва. Це стеклотекстоліт, він є в Україні, ми його вирізаємо тут, бо є верстати. Не в кожного. Вони є, тут вони є, дозволяють нам це робити. Його можна використати як скид, дрон для скиду, так і дрон, який підірує себе, тобто дрон камікадзе. Можна застосувати не без обмежень. Дрони дозволяють військовослужбовцям вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти російські сили та ворожу техніку, дистанційно коригувати артилерійський вогонь. Влучати в ціль, є дрони-розвідники, літати на дронах-розвідниках. Після того командування може прийняти правильне рішення, як далі діяти. І після розвідувальників можна приміняти дрони камікадзе, і вони вже будуть знати, що як далі робити. Всі бажаючі можуть отримати необхідні знання та навички для керування дронами, аби спільно наближати нашу перемогу.